Порятунок вагітної жінки з трьома дітьми. Поліцейський спецпідрозділ, перепрошую, напередодні вивіз багатодітну родину з Турецька після потужного обстрілу російських військ, які вдарили по місту авіабомбами. Турецьку громаду, що розташована неподалік вщент знищеного Бахмута, росіяни стирають із лиця землі. В громаді триває примусова евакуація. Поліціянти, попри обстріли окупантів, на броньованих машинах вивозять родини з дітьми, яких волонтери доправляють у безпечніші регіони. За рік роботи спецекіпажі «Білих Янголів» врятували з-під завалів сотні людей, евакуювали десятки родин із дітьми та доправили тонни вантажів гуманітарної допомоги місцевим. Подробиці евакуації багатодітної родини розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова. Понівечені багатоповерхівки і завалений під'їзд будинку, який не витримав удару півтонної авіабомби. Це Турецький, який кожен день під прицілом російської авіації. Перестінки такі, ось ці толсті, бачиш, ось такі стояли. Тому його і сложило все так. Першими на місце обстрілу прибувають екіпажі поліцейських. Вони шукають людей під завалами та разом з місцевою владою вмовляють місцевих, що вціліли, виїжджати з міста. Кожного дня майже до нас вже у місто прилітають фаби, руйнуються домівки, і гинуть і діти, і поранені діти. В турецькій громаді, попри постійні обстріли окупантів, лишається 30 родин з дітьми. Завдання екіпажу «Білі Янголи» – вмовити батьків вивести з цього пекла своїх дітей. Життя дітей важливіше за все. Це означає також життя любої людини, яку ми вивозимо. Це багато що значить. Значала було 235, потім попрацювали ми, зараз залишилось 43 дитини на 29 родин. Сьогодні з турецької громади у безпечний регіон виїде ще троє дітей разом з батьками. Правоохоронці сідають у броньовану капсулу, аби дістатися приватного сектора, де живе багатодітна сім'я під прицільним вогнем російської артилерії. Жінка вагітна, ми з ними довгий час спілкувалися, на евакуацію вмовляли, і нарешті вони згодилися, ми їх сьогодні евакуємо. Це авто броньоване, п'ятий клас захисту. Броньовані стекла, моторний відсік. Це вже четверта броньована капсула евакуаційної групи. Попередні після обстрілів російських військ відновленню не підлягають. Закрили всі двері, зеркало. Ні, моргай! Попали під обстріл. Слава Богу, все ціле. Тільки машина. Наслідок цього обстрілу п'ятеро поліцейських отримали контузії та черепно-мозкові травми. Попри смертельну небезпеку для себе, вони продовжують рятувати цивільне населення. На малечу вдягають броню і каску і допомагають завантажити речі. Середній син багатодітної родини, 13-річний Артем, до пострілів ворожої артилерії вже звик. Стріляють. Ані очі. Не очень. Найменший 3-річний Микита від вибухів плаче. Тетяна на 9-му місяці вагітності і не має належного медичного обстеження, бо в лікарні в Турецьку розбиті окупантами. В місті з минулого року немає води, електрики та газу. Ми там уже вже нікуди. Світа ні, води ні, теж надоїло, холодно. Нам же ж теж хочеться вже, щоб як у людей все було, а що тут. Я мальчика жду, папа дівчинку. Мені з мальчиками привичні. Найстарший син, 15-річний Максим, теж чекає на сестру. Вже обрав для неї ім'я, як раніше обирав для молодших братів. Батько Андрій не заперечує. Що гониш? Вероніка. Віка, Вероніка. Какое понравилось, да? Какое короче, какое быстрее. Сказав так і все. Поліцейські радіють, що в їхньому евакуаційному авто родина хоч ненадовго забуває про війну і небезпеку. Малий засинає на руках у мами з улюбленою іграшкою в руках, а Артем розповідає ТСН про своє захоплення. Чим ти увлікаєшся, скажи? Рисуванням. Що малюєш? Тобі більше подобається природа чи, можливо, якісь конструкції, машини, літаки? Пригода.
Своїх робіт з собою не взяв. Обіцяє намалювати нові з довколишньою природою. За кілька днів ця багатодітна родина переїде до столиці, де житиме в одному з шелтерів для вимушених переселенців. Поліцейські видихають. Сьогоднішня евакуація була успішною. Це наша робота – спасати людей, вивозити їх звідси. Для нас важливо, що ми вже зберегли ці життя людей. Це, мабуть, найважливіше. За рік роботи спецекіпажі «Білих Янголів» врятували з-під завалів будинків сотні людей, евакуювали десятки родин з дітьми та доставили тони вантажів гуманітарної допомоги місцевим. Ця робота з ризиком для життя триватиме до самої перемоги. З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.